Спортсменки разом із персональними тренерами прибули до Запоріжжя сьогодні вночі, а об 11 годині ранку розпочали тренування у залі загальної фізичної підготовки школи вищої спортивної майстерності. Зіграв 9 ігор. Зігравши 9 матчів, все одно потрібно, аби м'язи були у тонусі. Звичайно, після приїзду ми одразу до тренажерки, але потрібно працювати без фанатизму, аби не було крепатури. Вже післязавтра ми знову повинні виступати. Сезон тільки розпочинається. Тренерка спортсмена Любов Букіна каже, що для її підлеглих звітні змагання стали дебютом у більш дорослій категорії. Починали грати просто як з рівними. Починали грати як із рівними, хоча на кожній грі диктор оголошував, що на майданчику виступають молоді дівчата з України, яким тільки по 17 років. Турнір був дуже важким. Погодні умови – просто жах, холод, вітер. Лише під час фіналів виглянуло сонечко. Але наші красуні впорались із усіма перепонами та дійшли до медалей. Це дуже добре. На цих кадрах останній розіграш м'яча в овертаймі гри проти латвійок, котрий приніс бронзу чемпіонату Європи запорізькій парі. Для Ангеліни Хміль та Тетяни Лазаренко це не перше досягнення на континентальній арені. Торік запорізькі дівчата тріумфували у турецькому Ізмірі на чемпіонаті Старого світу у категорії до 18 років. На цьому чемпіонаті було набагато складніше, аніж торік. Усе через те, що переважна більшість нинішніх суперниць мала більше змагального досвіду. Та рівень у багатьох також був відчутний. Але для нас із Ангеліною бронзові нагороди є гарною нагодою переконатися, що ми на вірному шляху. Ангеліна Хміль каже, що позитивні емоції на початку сезону допоможуть повірити у себе та підготуватись до головного старту змагального року – чемпіонату світу U19, котрий у вересні прийматиме Таїланд. Ми вже завтра їдемо на U20. На чемпіонаті України буде відбір в Ілічівську. Потім тризірковий турнір у Києві. У шостці змагання. Згодом турнір у Болгарії. Тобто розслаблятися немає часу. Дуже перспективний вид спорту. Ми сподіваємося, що ці юні чемпіонки в майбутньому будуть захищати нашу країну і наш регіон на дорослих змаганнях та на Олімпійських іграх, тим паче, що в нас є вже приклад, є пара дорослих дівчат, яка дуже себе гарно проявила. Збережемо традиції пляжного волейболу, будемо розвивати, сприяти їх розвитку та подальшому бажаємо їм гарних перемог. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.